Ракетний есмінець «Дональд Кук» 6-го флоту США завітав до Одеси. Корабель пришвартувався біля 16-го причалу морвокзалу. Після того, як одеські лоцмани провели корабель, місце його швартування було очеплене військовими, а прохід уздовж причалу заборонено. Такі заходи безпеки пов'язують із візитом спецпредставника США Курта Волкера. Політик 26 лютого проведе прес-конференцію на борту корабля. Головна мета візиту есмінця – участь у спільних з українськими моряками маневрах. І вже 27 лютого американець покине Одеську гавань. Нагадаю, що Дональд Кук – есмінець класу «Арлі Берг» у строю з 1998 року. Основне озброєння – 90 керованих ракет класу «Томагавк» «Асрок Стандарт-2».